Доброго дня. Хочу розповісти сьогодні про комп'ютер Farmscan Шакал. А саме хочу розповісти про вдосконалення, які компанія TechFarming вносить для того, щоб ось цей комп'ютер працював якісно. Да, заводський виріб потрібно вдосконалювати. Це сугубо наша думка. Ми перші, хто почали возити їх, потім інші компанії почали возити, але ми їх переробляємо. Розкажу про проблеми. Ну, перша проблема така загальна, це кріплення. Ось це таке. Ось так воно тут кріпиться ззаді, тут такі отвори ззаді, і воно кріпиться. Ніякої критики, це китайське кріплення не витримує. Тобто воно таке, м'яко кажучи, ненадійне. Це перший нюанс, з яким ще можна його там удосконалити і миритися. Да? Основний нюанс — це ось ззаді тут така штука, і тут у них такий набір — зроби сам. Тобто проводку підключи сам. В комплекті даються такі штучки, зараз я покажу. Це тут ми вже трошки поставили. Ось. Зараз. О. І там провода вставляй сам. Ну, коли ви в тракторі їдете, да, який би там хороший трактор не був, чи John Deere, чи ще щось, отут шатається все. Тобто ці піни не фіксуються. Вона просто вставляється і все. І отут, якщо є вібрації, воно відходить. І ну, це реальна проблема. Тобто, нормально воно фіксуєш, його не фіксуєш, воно ненормально. Я не знаю, чим вони думають і роблять. В принципі, їм робили зауваження про це і так далі. Ну, результату не було. Тому було вирішено, перш за все, ну, зробити нормальні якісь роз'єми, які б універсальні, і щоб вони були адекватні. І ми вирішили, що для цього нам треба замінити корпус. Тобто ми замінили корпус. Спочатку ми робили 3D моделі на принтерах. Ось так вони виглядають. Зараз я покажу. Насівалися тут. Ось так. Тобто видно тут, що воно друкувалося і так далі. Зараз ми повністю виливаємо. Тут технології цілі дізналися, як лить корпуса і так далі. І додатковий корпус виливаємо. Розмістили зразу тут рам кріплення. Ну, рам кріплення знайоме, да? Тобто шарик, з другої сторони шарик, його теж на болтове з'єднання можна взяти, можна там присоску. Ну, ми беремо на болтове, бо присоска — це таке, там розігрілось, там не розігрілось і так далі. Виведений зразу під кінцевик, вимикач, під кінцевий вимикач. Тобто ось, щоб можна було поставити кінцевик на підйом опускання агрегата. Виведено зразу під датчик тиску. Ну і на контроль виведений кабель. І під роз'єм під датчик швидкості. Плюс тут кнопка виведена. Тут є кнопка, але коли кінцевик, там ще додаткову кнопку треба. І ось от таке маленьке досконалення наше. Тобто ми тут не просто продаємо, щоб продати там і тому подібні речі. Ми думаємо, як цим користуватися, самі користуємося. І тому проводимо певні вдосконалення навіть існуючих продуктів, щоб вони були для фермера зручніші, щоб краще було працювати і тому подібні речі. Щоб це не було косо, криво, як попало, а було дійсно зручно, надійно і, ну, недорого. Ось так, це в принципі. Ось так оригінальний виглядає, це вже наше. Тобто тут навіть корпус збільшили і так далі. Ось так. Якщо вам сподобалось відео, то пишіть, коментуйте. Якщо у вас є
теми якісь, які б ви хотіли дізнатися про внесення РКД, по навіть по агрономії якісь РКД. Ми хоч і не агрономи, але щось трішки розбираємося. Ми з радістю знімемо. Тобто хочеться знімати корисний контент, який буде для вас, в першу чергу, для фермерів корисний. Ну і нам буде чим зайнятися, крім досконалої техніки, будемо досконалювати свої навички зйомок і так далі. Всім гарних врожаїв, підписуйтесь на канал, якщо вам не сподобалось, ставте дизлайк, сподобалось лайк. Всього найкращого.